Я рада нашій зустрічі. Думаю, що ця розмова зараз наразі дуже актуальна і буде цікавою. Також актуальною, як тема фільму, який щойно побачив український глядач. Ваш фільм «Таємний щоденник Симона Петлюри» 6 вересня вийшов на широкі екрани. Тобто вже певний проміжок часу пройшов, і перший результат вже якийсь ви можете озвучити. Реакція глядачів, реакція критиків. Ви, як батько цього фільму, задоволені стартом? Та, як батько, і як мати також, фактично. Ну, чому? Я задоволений. Фільм демонструється по Україні. Всі області дивляться цей фільм, крім Луганської, правда. В Донецькій він йде, в Маріуполі, в Слов'янську, в Бахмуті. 155 кінотеатрів демонструють цей фільм щодня. І ну, мені дуже приємно. Наприклад, я вчора мав розмову з нашим музичним редактором. Він мені сказав, ви знаєте, я оце хоч фільм бачив, але захотів просто бути як глядач, себе відчути. Я купив квиток, пішов в кінотеатр «Київ» і подивився фільм. І каже, мене так здивувало приємно, коли пішли фінальні титри. Це ж не була не прем'єра, ні, просто сеанс. Люди почали аплодувати, глядачі. Оце мені було приємно. Потім моя подруга телефонувала моїй дружині і каже, що я, каже, була в бібліотеці, там працівниця бібліотеки, така, каже, вже поважна пані, каже, а що там такі за фільм показують зараз про Петлюру в Києві? У мене, каже, всі книжки повибирали в бібліотеці літературу по Петлюрі і по Українській Народній Республіці. Каже, навіть нема чого дати вже. Так що так. А скажіть, цей фільм визначено як історична драма. Як для себе його визначаєте ви? Тому що я чула, що все ж таки ви вважаєте, що це художній фільм, а не історичний. Тобто здебільшого це не... І ті, ну, теж там деякі закиди, що щось там історично не так, як було. Ви говорили, що це ваше бачення художнє? Звичайно, так. Це моє художнє бачення. І я, як людина творча, очевидно, маю право на свою фантазію творчу. І це нормально абсолютно, тому що все починається з якоїсь ідеї, яка потім, очевидно, ти проживаєш її, і це, очевидно, твоє суб'єктивне відчуття, і бачення, і подання, і це нормально. Я, якщо мені закидають, що мій герой ідеалізований в якійсь мірі, я хочу сказати, так, я це навмисно зробив, тому що він десятки років був поплюжений, розтертий радянською пропагандою, знищений, перетворений на якогось бандита, на погромника, на антисеміта, що абсолютно не співпадало з реальністю його життя і його дій. От. Тому так, я розумів, що цей фільм буде бачити багато людей, хто взагалі нічого не знає про Петлюру. А може, якщо щось чув, то це знову ж таки джерела радянської пропаганди. От. Тому що мої навіть деякі знайомі, коли довідувались, про що я знімаю кіно, вони робили такі здивовані очі. Як це? Я кажу, так ви ж нічого не знаєте, тому я хочу зробити, щоб ви нарешті довідались, хто такий був Петлюра. От. І я в цьому не бачу жодного злочину, що, можливо, він в якихось епізодах подається, може, якось ну, більш, скажімо, чи експресивно, чи, може, більш в якомусь такому вигляді, я знаю, більш позитивному. Нема в цьому, але в той же час, як ви бачили картину, ви бачили і його внутрішні каяття, і його сумніви. І він не вийшов у нас якимось плакатом, він вийшов живою людиною. Ну, він справді вийшов людиною, яка сумнівається постійно. І те, що не емоційна в нього така міміка, правильно? Там теж і критики пишуть, що от маска постійно в нього на обличчі. Але це людина, яка вже дуже багато що пережила, переосмислила, і вона постійно вагається. Так? Я ж правильно сприймаю? Ну, ви знаєте, я дуже добре знаю стан емігранта. Я ніколи не був емігрантом, але я багато дуже подорожував по різних країнах. І в цих країнах, в тому числі, живуть друзі, як правило, друзі мого дитинства, хто емігрував там, чи в Сполучені Штати, чи в Канаду, чи в Австралію, чи в Велику Британію. І от я їх порівнював з тими їх станом, який був, коли вони були в Україні.
і якими вони стали тепер, коли вони стали емігрантами. І всі вони змінилися. І якраз я не бачив тої такої відкритості, наприклад, яка була на 100% в них там. Хоч вони там також мають нормальні життя, забезпечені, добре заробляють, купили чудові будинки. Але я бачив все ж таки, що та зміна в них відбулася. Ну і не тільки по друзях. Я дуже добре знаю українську імміграцію, особливо третьої хвилі, тобто яка була після Другої світової війни. Імміграція – це дуже складна річ. Вона на людину дає відбиток певний, вона людину змінює. І Петлюрі було дуже важко, тому що він все ж таки залишив свою країну, він програв оту боротьбу за пеклу, змушений був відійти зі своїм військом за кордони України. І, очевидно, він розумів, що от на те повернення, на яке всі очікували, ну, велика частина еміграції української, яка перебувала і у Франції, і в Швейцарії, і в Німеччині, ну і в інших країнах, звичайно, і в Польщі, що вона все ж таки має надію і вірить в повернення. А у нього ця надія, вона все ж таки ставала все менше і менше, особливо от після другого зимового походу, коли котовцями були знищені 359 українських вояків. От. І фактично його вбивство, воно, це було не просто вбивство самого Петлюри, а вбили оту надію на повернення незалежності України. От коли Петлюру вбили, всі зрозуміли, що вже ніхто нікуди не повертається. А під час підготовки до фільму ви консультувалися з істориками, так? Звичайно, так. Звичайно, наш головний консультант, доктор історичних наук, професор Володимир Сергійчук. Це людина-енциклопедія просто. Він нам дуже багато цікавих фактів запропонував. Ну, і він видає багато книжок. Честь йому і хвала за це. Ми цим користувалися, його і книжками, і тими його просто розповідями, усними навіть. Плюс ми разом зі сценаристом Михайлом Шаєвичем відвідували Паризьку бібліотеку з імені Симона Петлюри, де також нам були надані дуже цікаві матеріали, в тому числі навіть протоколи з суду вже над вбивцею Петлюри. От, тому, але знаєте, це було дуже важко. Це були якісь монографії, якісь архівні матеріали, сухі, знаєте, такі факти, чи якась там просто йде стенограма якогось виступу чи якоїсь доповіді. Треба було зробити це, переплавити в сценарій художнього фільму. Тому, коли один там мені історик закидає, що от коли Балбачана страчували на суді, є вирок, і він не друкований, то я читав цей вирок, але я що буду 15 хвилин в художньому фільмі читати вирок про Балбачана? Та люди встануть і підуть в зали, розумієте? Ми зробили коротеньку, більш того, цей суд. У нас перша версія фільму була 3 години і 30 хвилин. 3,5 години. Ну, я зрозумів, що такий довгий фільм в варіанті прокату, кінопрокату неможливий і не потрібний. От, і тому деякі речі ми узагальнювали або навіть просто відмовлялися. І я вважаю це правильно, тому що є закони глядацького сприйняття і є закони, ну, якогось глядацького інтересу до невідомої інформації. Якщо ми б зробили оті от, я знову ж таки до того історика, ну, ми ж тут не екранізували якусь дисертацію на тему Петлюра, там, вождь, розумієте, часів УНР, так? Звичайно, що ні. А він же звик, скажімо, це його тема, і він звик в деталях все. Це все правильно, але, вибачте, тут трошки майданчик інший. Тут не кафедра історії в університеті, тут художнє кіно для мас.
які повинні зацікавитись. Мені так приємно, що от люди тепер, бачите, спустошують бібліотеки, забираючи літературу про Петлюру і про часи УНР. Навіть перший показ, коли ми фільм здавали в Держкіно 27 березня, кіномеханік, який показував фільм, сам, між іншим, іммігрант з Донецької області, після подій, які почалися в 2014 році, він мені сказав: ви знаєте, я от, поки вже ви тут було у вас обговорення після фільму, я вже в інтернет зайшов, і мені так стало цікаво, я хочу про це знати. Ну от, оце, власне, був в якійсь мірі також задум привернути увагу. Тому що ті події, які відбувалися, ну, фактично 100 років тому, так, і сьогоднішні події, вони так переплітаються між собою, ви ж бачили, правда? І тому я хотів звернути увагу, що будьте пильні, тому що, не дай Боже, ситуація повториться. І тоді все, тоді знову не стане України, розумієте? Маємо цього не допустити. Звичайно, так. А багато, багато акторів на головну роль ви пробували? Багато. У нас проби акторів тривали 5 місяців. У мене було 5 кандидатів на Петлюру, у мене було 4 кандидати на Грушевського, на Винниченка було також 4 кандидати, на Болбочана було 3 кандидати, багато. У нас в картині задіяно 20 народних артистів України. Вони всі пройшли проби, без виключення. Не тому, що я їм не вірю, я просто хотів переконатися, чи цей актор з цього фільму. Тому що якщо в театрі все ж таки є якась дистанція між залою і сценою, то в кіно цього немає, розумієте? Я не люблю, коли актори грають, я люблю, коли актори живуть. Все дуже просто, все по системі Станіславського. Я в запропонованих умовах. Тому я старався знайти, власне, актора, який по своїй психофізиці десь буде подібний на той чи інший персонаж. Це було непросто, це були сумніви, як каже один мій приятель, творчі муки, вибору. Я дивився, передивлявся, показував людям, яким я довіряю, своїм колегам, які мене шанують, і я їх шаную. Тобто я прислуховувався. Не те, що мені хтось щось сказав, я відразу прийняв. Я, знаєте, це так, як через сито просіювати борошно, розумієте, щоб дійсно була тільки мука, щоб не було потім там. Ви зібрали там дуже гарну команду акторів, тобто ми гарно грали. Це результат довгої роботи, так. В яких локаціях знімали ви? Ну, ми знімали, по-перше, в Києві, в Київській області, ми знімали також у Львові, ми знімали у Парижі також. Знімали в Парижі, знімали, так? Там є деякі сцени. Ви ж бачили, так? Я бачила, там, так. Там ходить у нас по Парижу, так. Ну, правда, там Париж такий ранковий, порожній, але це підкреслює стан, я хотів цього, це підкреслює стан оцієї самотності, розумієте? Бо коли він там в шанцях з військовими, коли бій, то там дійсно в цих шанцях там дуже висока температура, і ті снаряди, які вибухають поруч, правда? А тут все, тут, бачите, тут інше життя, і все в минулому, і всі думки про минуле. От, і оці каяття, і переживання. От, так що, так. Да. Угу. Ще один момент. Критики звернули увагу, але я думаю, що, можливо, це був такий задум. Недостатньо батальні сцени. То я так зрозуміла, що українська кінокритика хотіла б, щоб там були мільйони задіяно акторів другого плану, щоб це було щось таке масово і суперглобально. Напевно, я дуже просто поясню, чому так. Це питання грошей. Хоч деякі критики навпаки кажуть, що блискуче зняті батальні сцени. Бачите, коли ми подали перший бюджет сценарію, тоді ще долар був не 28, я думаю, що він десь так був, може 20, щось такого, 21. У нас бюджет був понад 60 мільйонів. Державне агентство з питань кіно, яке нас профінансувало на 50%, надало нам таку довідку, що
Хвилина екранного часу історичного фільму може коштувати стільки і не більше. І відразу більше 20 мільйонів ми мали зрізати. Тому, вибачте, в мене просто не було коштів, щоб... Я би «Війну і мир» зробив, якби в мене були гроші. Коли Бондарчук знімав «Війну і мир», армія вся допомагала, держава надавала кошти, які він казав. Не було такого, що одна хвилина екранного часу коштує стільки і не більше. Це в якійсь мірі це нонсенс, розумієте? От. Тому, вибачте, тут по грошах, на жаль, ми судимо. Так. Я знаю, що ви сценарій писали, працювали над сценарієм майже 6 років. Так, так, так. Так. Це вже так випестували той сценарій як найкраще. Ну, це було не кожного дня. Це, знаєте, це так, як вино. Спочатку воно молоде, потім воно набирає шарму, сили і того аромату. Для цього треба час. Отак і сценарій. Ми його переписували. У нас було 9 варіантів сценарію. Тобто не те, що вони були абсолютно різні, але мінялась структура, мінялись деякі епізоди. Щоденник не відразу з'явився. Пізніше ми якраз придумали оцей хід зі щоденником, враховуючи, що Петлюра в свій час був журналістом, і він писав, звичайно, так, то цілком нормально, що, тим паче, залишилися після нього записи, якісь його думки, його промови. От, і ми вирішили, що ми собі можемо створити такий щоденник, який нам допоможе, власне, по структурі сценарію, робити такі флешбеки в минуле, і таким чином за 2 години екранного часу ми охопили період 10 років, від 17 до 27. Але ви і завершили таким кадром, що Петлюра зараз поруч з нами, він дивиться в вікно в сучасній Україні, так? Ні, не в Україні. Ну, в сучасному світі. Це знято, це моя імпровізація, цього в сценарії нема. Сценарій – це, знаєте, казав Фелліні, це валізка в подорож. Тому, коли оце влаштовують зараз конкурси і надають сценарії, і там такі сидять дуже розумні експерти, які читають ті сценарії, потім вирішують долю, бути фільму чи не бути. Я не вважаю, що це правильно. Сценарій – це, по-перше, кістяк. Там немає нервів, там немає оцих судин, розумієте, по яких тече кров. Оцих нервів, які реагують на все. Це все має бути в режисерові і в акторах, в першу чергу. Не тільки, і в художнику це має бути, тому що кіно – це, в першу чергу, зображення. І в операторі – це картинка. Зображення повинно говорити, розумієте? Тому, якщо ми говоримо про, власне, про сценарій, так, то це для мене завжди просто такий перший крок. А потім, як з тим кадром, ми коли були в Парижі, ми прийшли на вулицю Рассін, на реальну вулицю Рассін, хоча я її збудував на кіностудії, тому що я зрозумів, що ми на реальній вулиці не зможемо зняти 26-й рік. Вона перевантажена автами, там одні авто запарковані день і ніч, перед рестораном цим Шартіє-Бульйон, і з другого боку, і машини весь час їдуть. Щоб нам це припинити, зупинити рух на цій вулиці, у такій країні, як Франція, це було практично неможливо. В Німеччині було б можливо. Бо там, знаєте, є німецький порядок, німці вони дуже точні, пунктуальні, рішучі. Франція, вона така, там уже в день люди вино п'ють, розумієте? А як це вирішується взагалі? Як це ви звернутися? Це треба звернутися в мерію, це треба писати папери, потім треба заплатити за кожний день зйомок 20 тисяч євро. Те, що ви знімаєте в Парижі, якщо ваша група більше, ніж 10 чоловік, якісь світла стоять і вже там камери на штативі, тоді так. Якщо ви якась локальна група маленька, то не обов'язково. Ми так тому і зробили, розумієте? Нам не було сенсу, оті от великі сцени, ми побудували прекрасну вулицю Рассін, і це ресторан побудували. І бруківку зробили, бо там уже на сучасній, там асфальт. Але коли ми прийшли на цю вулицю, коли у нас були до зйомки в Парижі, от тоді в мене народилася думка, от мені чомусь мій голос підказував внутрішній, от треба Петлюру в сучасне середовище. Але як це виправдати, ви розумієте? І от я так подумав, що це як його дух, який ходить по цій вулиці, який тут все ж таки, він вільний, він може бути де завгодно, але він часто повертається сюди, де його земне життя
припинилося. І ми зайшли в цей ресторан реальний. Це була десь така година, якраз не обід, не вечеря, десь після 4-ї години дня. Навіть ніхто на нас не звернув уваги. Ми 20 хвилин собі спокійно були, я там знав один столик біля вікна, я там колись вечеряв, коли у мене тільки були наміри зробити фільм на цю тему. І я сказав нашому герою, кажу, ну Сергій, ну давай так от пройдися так от за вікном. І там вже ці сучасні автомобілі, і люди проходять. І от він, коли прийшов, от я тоді відчув, просто мене як током вдарило, думаю, все буде правильно. І ми кілька дублів зняли. Ну, і ви бачили на екрані, воно дуже несподівано, воно правда? Воно несподівано і така якась крапочка, така дуже влучна. Мені дуже сподобався, як глядачу цей хід, то він десь там ще є, він там ходить. Перед тим, як фільм вийшов, вже з'явились якісь да, негативні, вже хтось там почав розказувати. Так що... не було ще фільму, вже почалися статті, власне, так. Дуже сподівалися, що буде страшна реакція з єврейського боку. Так. А її не сталося. Її не сталося. Оце роздумування. Бо ця проблема, вона, надзвичайно, це питання в фільмі, воно дуже вирішено толерантно, по-перше, і знову ж таки об'єктивно, бо той же Шварцбарт, він просто був інструментом в руках цієї системи, яка його, бачите, силово змусила це зробити. Вона його використала, потім викинула. Їм було незручно його ліквідувати, бо це було б зрозуміло, що це вже було б явно. Вони його десь засунули. Він спочатку був в Сполучених Штатах, а потім він переїхав в Південно-Африканську Республіку, де і дістав серцевий напад. Тобто намагалися да, роздмухувати, і нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Абсолютно. Тому, що... Жодного якогось поганого слова від єврейських глядачів я не чув. Навпаки. Подяки за те, що ми не знали оцих всіх нюансів, і ми не знали, що було саме так. От. Мені здається, що дійсно фільм дуже гарно і детально розповідає, якщо людина справді нічого навіть не знала і прийшла просто на картинку, то бачила рекламу, прийшла подивитися, то там все, мені здається, розказано, що все зрозуміло, всі. Ну, якщо можна так сказати, крапки розставлені, да, все одно там подумати є над чим. Ну, звичайно. Багато знаків питання залишається, але картина, мені здається, вдалася. І те, що зараз називають відродженням українського кіно, з'явилось багато фільмів. Як ви вважаєте, вже можна говорити про справді відродження? Чи ще дуже мало назнімали ми для того, щоб на якийсь якісний... продукт. Я вважаю, що дуже мало. Я вважаю, що треба більше. Я розумію, що у держави немає грошей. У нас складна ситуація фінансова. Але, перепрошую, є інші можливості, щоб гроші, яких в Україні достатньо. Достатньо в Україні. У нас тільки, дивіться, одні заробітчани, ті, хто, на жаль, не знайшов роботу в Україні, в цьому році надійшло 12 мільярдів доларів, так, переказів. Це переказів, а скільки люди просто привозять по кишенях і не декларують, якщо менше, ніж 10 тисяч євро це можна... Молодці там заробили, тут витрачаємо. Так, розумієте, так. Якби у нас, наприклад, був прийнятий закон про меценатство, який давно вже працює в багатьох західних країнах, то було б більше альтернативних коштів. Я, скажімо, був змушений шукати 50% фінансування на оцей фільм «Таємний щоденник», так? Це, вибачте, на хвилиночку, мільйон доларів. Це знайти було, повірте мені, я не знайшов це, очевидно, готівкою. Я частково знайшов завдяки партнерству з однією організацією, яка називається Український конгресовий комітет Америки. Це вже наш четвертий спільний проєкт. І це їхня добра воля, що вони мене підтримують. І якийсь відсоток бюджету завдяки ці організації, так мовити, стався в нашому загальному бюджеті. А так, якби був закон про меценатство, бізнесмен, який підтримує той чи інший культурний проєкт, він цю суму списує з податку. Розумієте, я коли ходив до багатьох банкірів, бізнесменів з проханням підтримати цей проєкт, ну я бачив, що люди
ну, не хоче цього робити. Бо він свій прибуток віддає. Він може з родиною поїхати де-небудь на Сейшели кілька разів, правда? А тут він мені віддасть, і там буде його прізвище в титрах. Подяка. А чому гальмується прийняття цього законопроекту? А це запитайте нашу Верховну Раду. А які припущення у вас? А я думаю, що багатьом просто байдуже. Ну, дивіться, ну що, яка сьогодні у нас Верховна Рада, перепрошую? У нас що, є коаліція? У нас Верховна Рада, яку треба давно вже розпустити, на мою думку. От і все. А так тасують цю колоду карт. Ви любите в карти грати? Ні. Ну, я рідко можу зіграти там з друзями, там, чи в преферанс, чи в покер. Я завжди люблю новеньку колоду карт, яка аж хрустить. А оце, коли хтось там дістає на дачі стару колоду, я кажу, заховай, я зараз тобі принесу нову. Оце така стара колода карт, це її тусують. Та вже треба їх викинути в пічку і забути. Цікаве порівняння таке. Я про карти сказав. Так. Я зрозуміла. Ще таке питання навздогін про ваш фільм. От взагалі так вважається, що українські фільми ніколи не відіб'ють ту вартість, яка в них закладається, так? Лише там, можливо, якісь комедії такі легкі можуть прибуток принести. Ви коли знімали свій щоденник, ви це розуміли, що так і буде, так? Тобто ви для народу працювали? Просто... А в мене не було мети, я ж прекрасно знаю, що я не заробив би. Якщо у нас там оцей фільм такий ізі, знаєте, там, де труну тягають цілий фільм, пригадуєте? Угу. З Італії, там, по-моєму, везуть в Україну, оце тягають цю труну по Україні, тягають, і в дощ, і в сніг. Потім нарешті поклали її в могилу, потім кинули туди паспорт також, радянський ще, закордонний. Ну, порівняю, така алегорія цікава, але, ну, я не знаю, цей фільм одержав нещодавно на Венеційському фестивалі приз. От. Ну і, напевно, якісь гроші заробив непогані. І у мене була інша мета. Я хотів зробити просвітницьку місію. Знаєте, ідеологія, між іншим, це така річ, в яку треба гроші вкладати. Ви не дістанете прибуток грошима, але люди стануть все ж таки інші. Ми повинні виховувати українців. У нас повинна бути українська нація, а не якісь, вибачте, малороси. Яким байдуже. Я от багато разів переконувався, цікаво дуже. От заходиш десь там в магазин чи кудись там якийсь сервіс, він мені каже, слушаю вас. А я йому починаю по-українськи говорити. І він моментально українською відповідає і все. Або одного разу в мегамаркеті, там дівчатка переважно сільські оці продавчині молоді. Одна мені каже, розмовляє зі своєю колегою українською, потім нарешті побачила, що я вже стою на лінійці з товарами, харчами. Вона каже, вам пакет большой или средний? Я кажу, а що ви зі мною по-російськи розмовляєте? Я що, на росіянина схожий? Ви ж тільки що так гарно по-українськи говорили. Ну, у нас тут переважно всі покупці російською мовою. Так ви, кажу, що під них підлаштовуєтесь? Так ви говоріть українською до них, вони вам будуть відповідати. Ну, це також, це те, що вдалося Радянській імперії. Вони тут оце випалили, цей український дух, розумієте? Ніяких незамовлень вам від держави не надходить на зйомки? Нічого не надходить. Нам кажуть, вигравайте конкурси. Ну, от ми от подали на цей останній конкурс патріотичний 6 проєктів. Там були прекрасні 2 художніх фільми. Один за творами Івана Франка. Там був прекрасний документальний сценарій фільму про нашого Степанкова Кость Петровича, і це якраз було б гарно, і на 90 років кіностудії, нічого не пройшло. Пройшла одна документальна стрічечка, короткий метр. От і все. Бо там були люди з Міністерства оборони, там були з Міністерства юстиції, великі знавці по драматургії, які не читали це взагалі, я вважаю, вони не читали. Якщо 20 сценаріїв за день, перепрошую. Чи 10 сценаріїв за день. Це якась така дивна ситуація, дійсно. А я хочу зняти комедію, дійсно, от про весь цей абсурд, який сьогодні є. Я хочу зняти комедію. Я більше не буду знімати поки що історичні. Ну, я хочу трошки переключитися, тому що, бачите, подяки все одно нема. Хоч людям подобається. Людям подобається. Але я бачу, що подяки нема, і тому... Хоча я не знімав заради подяки.
Я вам сказав, чому я це знімав. О, так що я тепер налаштований на комедію. Бо у нас така комедія, де ми живемо, правда? Я хочу її так трошки сфокусувати, сконцентрувати і дати на екран. Це не буде якийсь фітіль, ніякому разі. І не журнал «Перець» екранізований, ні. Я бажаю вам успіху, будемо чекати. А поки що бажаю успіху фільму «Щоденник» Петлюри. Дякую дуже. Я... Дивляться люди і знають більше про нашу історію, розуміють наші історичні постаті більше, якими вони були насправді, такими вони були людьми, а не тільки так, як нам їх подавали свого часу. Правильно? Абсолютно. Дуже вам дякую. Дуже приємно, що таке поважне агентство «Укрінформ» мене запросило. Я завжди з великою пошаною ставлюся до тієї інформації, яку ви даєте. Вже мав честь давати кілька разів інтерв'ю. От, так що дуже вам дякую. Запрошую вас.